удари по території Кривої Барини, саме близько Кривої, двома ракетами. Одна влучила світловий будинком, зараз там тривається роботи, приводить пальє, зараз тіло вбило. Інша ракета вдарила по Кривоїському технікуму, саме більше роботи, розбираються валя. Ми розвернули вже повністю штаби. Значить, я зараз хочу звернутися до людей, які проживають навколо, тому що постраждали 2000 будинків. Чи то один штаб розгорнутий в 60-й школі, другий штаб розгорнутий в ТТРА перед центральним корпусом. Там розселення, продукти, медикаменти, заяви на компенсацію, також отримувати будівельні матеріали.